Що було б, якби Петро виграв президентські вибори 2019 року? І я так розумію, ви маєте на увазі, що б було от зараз під час війни. Я нічого не буду говорити, але нам всім дуже пощастило, що вибори 2019 року виграв ані Петров, ані хтось інший. От, а виграла та людина, яка є, я вам чесно скажу. У мене зараз немає тієї інформації, якою володів Зеленський на початку війни. І мені, коротше кажучи, давайте так. Я би не хотів такої відповідальності. Я би не хотів відповідальності і прийняття рішень, які б мені довелось приймати. І я змушений констатувати, що моїх яєць, вибачте, з вирогідністю, я вже не буду себе принижувати остаточно, так? Залишу собі маленький шанс, з вирогідністю 99,99 не вистачило б. Можна я собі 0,01 залишу, що в мені прокинувся берсерк, так? Тому всім нам дуже пощастило.